Американські поліцейські провели сувору спецоперацію проти місцевого угрупування, що засіло у парку. Колотнеча очікувалася серйозна, і копи прибули у повній виклиці. Але банда була готова до перестрілки, тож офіцерів не врятували навіть щити, і їм довелося відступити. Адже їхніми супротивниками виявилися діти, які відточили точність кидання сніжок до максимального рівня. Попри повний розгром, переможці помирилися з копами і дозволили їм із собою сфотографуватися. Коли випадає сніг, навіть найсуворіші чоловіки перетворюються на дітей.